Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цей час. З вами у прямому ефірі телепроект «Новий день». І ми починаємо просто зараз з теми, за якою слідкуємо, а саме з долі Одеського припортового заводу. Слідом за своїм попередником Арсенієм Яценюком, уряд Володимира Гройсмана збирається продати Одеський припортовий завод. Нагадаємо, що основним призначенням ОПЗ є виробництво аміаку, карбаміду та іншої хімічної продукції. Близько 85% продукції заводу експортується більше, ніж у 30 країн світу. Багато народних депутатів називають ОПЗ стратегічним підприємством і виступають проти його продажу. Я вважаю, що ця приватизація не потрібна. Я до неї ставився негативно і сьогодні ставлюся негативно. Але це рішення приймає Кабмін. На жаль, ОПЗ вже в списку на приватизацію, зазначає в коментарі Face News народний депутат Олексій Гончаренко. Економісти, в свою чергу, розповідають, що приватизація передбачена бюджетом України на 2016 рік, а дохід від неї повинен становити 17 мільйонів гривень. Поки немає навіть 50-ї частини від 17 мільйонів, розповідає Face News голова Комітету економістів України Андрій Новик. Відповідно, непроведення приватизації світить Україні дефіцитом бюджету. Між тим, рішення залишається за Кабміном. Там вже не просто збираються виставити об'єкт на приватизацію, але навіть встигли визначити її умови. Продаж відбуватиметься на аукціоні, взяти участь в якому зможуть не всі. Російські компанії не зможуть претендувати на приватизацію ОПЗ. Весь світ зможе взяти участь, крім тих, хто пов'язаний з країною-агресором, зазначив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Крім того, у Кабміні заявляють, що процес приватизації повинен пройти публічно і бути максимально прозорим. Експерти погоджуються, раніше приватизацією, крім поодиноких винятків, вважався розподіл державного майна між олігархічними групами. Така система завдавала по країні подвійний удар. По-перше, сума продажу була менш ринковою, а по-друге, у підприємств не з'являлося нового власника з прозорим підходом до ведення справ. За всю історію приватизації український бюджет отримав близько 10 мільярдів доларів. 50% від цього становила продаж «Криворіжсталі». Все інше було практично роздано. Подібна приватизація стартувала в Бразилії. Бразилія отримала від процесу приватизації близько 80 мільярдів доларів, відзначив на брифінгу в парламенті народний депутат від Народного фронту Віктор Романюк. У коментарі політик додає, в Україні взагалі не відбувається процесу приватизації. Традиція останніх 25 років – це перерозподіл власності. Тому в сьогоднішніх політичних реаліях, коли політичні еліти – це, по суті, головна загроза суверенітету і державності України, віддавати такі стратегічні підприємства абсолютно недоречно. Ми не вирішуємо головні стратегічні питання. Це не збільшить зайнятість населення. Також ми не збільшимо надходження до бюджету. І ми не даємо можливості заходити цивілізованому європейському і англосаксонському простору на нашу територію. Тому що віддаємо власність, як правило, тим же шахраям, які керують країною 25 років. Ми тільки збагачуємо їх і все, розповів нардеп від Народного фронту Віктор Романюк. Частково подібний перерозподіл пов'язан з тим, що процес приватизації державних підприємств в Україні є не лише фінансовим, але й політичним процесом. Політика – це концентрована економіка. Політика – це насамперед боротьба за ресурси, розповідає політичний аналітик, експерт Українського інституту аналізу та менеджменту політики Микола Спірідонов. За його словами, ситуація навколо ОПЗ впливала на політику з кінця минулого року, коли з одного боку виявилися міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та екс-прем'єр Арсеній Яценюк, а з іншого – голова Одеської облдержадміністрації Міхеїл Саакашвілі. Аналітик відзначає, тоді Саакашвілі звинуватили, що він нібито зустрічався з російським олігархом Мазепиним для нібито продажу цього заводу. Саакашвілі спростував цю інформацію, проте важливо, що це впливало на політику. Політичний аналітик підкреслює, що Арсеній Яценюк, будучи прем'єром, хотів продати ОПЗ,
А тепер рішення цієї справи буде займатися уряд Порошенка-Гройсмана. Каменем спотикання у всій цій фінансово-політичній ситуації залишається той факт, що завод навряд чи вдасться продати за реальною ціною. Адже якби зараз було вигідно продавати підприємство, відзначає Спірідонов, то підприємство продавав би і президент України Петро Порошенко. Проте гарант Конституції цього не робить. Спірідонов заявляє, продавати зараз ОПЗ – це все одно, що продавати сарай, який горить. Тому що ціни зараз на дні, підкреслює аналітик. Однак навіть за зниженими цінами навряд чи хтось з українських бізнесменів зможе купити підприємство. Наприклад, навряд чи знайдеться покупець в тій же Одесі. В Одесі – ні. Я думаю, що реально його може купити тільки якась міжнародна компанія, розповідає Face News народний депутат від БПП Олексій Гончаренко. Серед українських бізнесменів навряд чи у когось є кошти, щоб придбати завод, підкреслює економіст Андрій Новак. За його словами, можна взяти кредити, а можна і зробити набагато легше – продати ОПЗ світовим компаніям. Політичні аналітики, у свою чергу, зазначають, що завод може стати або хабарем Заходу, наприклад, за підтримку, або розплатою з Ігорем Коломойським, у тому числі за політичну підтримку. Деякі політики та громадські активісти побачили слід Коломойського і в голосуванні за уряд Володимира Гройсмана, і в голосуванні за генерального прокурора Юрія Луценка. Тоді фактично вирішальні голоси віддали депутати, наближені до Коломойського. Виходячи з цього, на частину акцій ОПЗ може претендувати Коломойський. Крім того, на 15-25% акцій претендує Європейський банк реконструкції та розвитку. Крім того, варто звернути увагу і на той момент, що Володимир Гройсман заявив про плани Кабміну з підготовки ОПЗ до публічної приватизації саме на зустрічі G7. Однак продаж стратегічного підприємства може бути не зовсім безпечним для національної безпеки України, бо в західні руки ми віддаємо монополіста з вироблення аміаку. Між тим, у 2016 році Фонд державного майна України планує виставити на продаж 450 об'єктів приватизації. При цьому стартова ціна приватизації Одеського припортового заводу склала більше 13 мільярдів гривень, а в цілому бюджет передбачає доходів від приватизації на 17 мільярдів. Навіть не приховують, що продати, скупити планують завідомо занадто дешево. Закон про бюджет 2016 передбачає дохід від приватизації у 17 мільярдів гривень. Їх вдвічі перекриває лише один одеський припортовий. А в продажному переліку – ще 449 підприємств. Щоб потім не було несподіванок, хочу попередити – це буде афера з мільярдними збитками для держави. Влада клептоманів не вічна, вона піде або її винесуть з кріслами. Деяким з необачних покупців потім доведеться дорого заплатити, а деяким з вирішувачів – продавців піти під суд і сісти. Резюмує екс-міністр оборони Анатолій Гриценко. Що ж, ми і далі слідкуємо за долею Одеського припортового заводу. А зараз переходимо до нової теми. Незабаром літо і День захисту дітей. Тож багато яскравих і важливих подій чекає на дітей і дорослих, які готують окремі ентузіасти, організації та благодійні фонди. А ми будемо говорити сьогодні про другий дитячий міжнародний кінофестиваль «Next», який найближчими днями пройде в Одесі – з 26 по 28 травня. Перший дитячий кінофестиваль відбувся взимку. Пропоную подивитися, як це було вперше, а потім з гостем в студії поговоримо і про новий кінофестиваль. Дивимось. Next Fest – перший міжнародний дитячий кінофестиваль, який нещодавно стартував в Одесі. За словами організаторів, це пілотний проєкт, який поклав початок новим традиціям та надасть можливість створити якісний, цікавий та повчальний телепродукт саме для дітей та підлітків. Адже на сьогодні кількість дитячих кінострічок можна порівняти хіба що з краплиною в морі. Дитячий кінофестиваль передбачав, окрім показів унікальних вітчизняних та зарубіжних фільмів, ще й проведення майстер-класів для дітей. Це так звана кіноосвітня програма Next School.
Юні глядачі побачили так зване закулісся кінозйомок, дізналися, що відбувається за кадром в той момент, коли працює кінокамера. Члени міжнародного журі, гості фестивалю з різних країн, режисери, актори, продюсери провели 16 майстер-класів, де розповіли, як вони прийшли в професію, з якими труднощами доведеться зіткнутися тим, хто вирішить пов'язати свою долю з кіно, поділились таємницями майстерності, про яких не можна прочитати ні в одному підручнику з кіномистецтва. Міжнародна конкурсна програма об'єднала різні куточки світу. До неї потрапили стрічки з Аргентини, Австралії, Данії, Бельгії, Латвії та Німеччини. Переможця конкурсу визначало професійне міжнародне журі, до складу якого увійшли відомі режисери, актори та продюсери зарубіжжя. Серед членів журі був і всім відомий український комедійний актор, продюсер Віктор Андрієнко. Детські фільми – це взагалі друга планета. Потому что очень сложно создать фильм, который может понравиться. Ну, понятно, что всем нравится только 100-долларовая бумажка. Но вот чтобы фильм понравился всей категории детей, это очень сложно. И очень сложно работать для детей, потому что ребенка никогда не обманешь. Он же, знаете, очень сложно работать с животными и детьми рядом в кадре, потому что они искренни. Вот это самое главное, понимаете, создать что-то для детей. Мы хотим показать другое кино, общий человек, тот же Том Сойер, например. Или там, например, взять, не знаю, посмотреть, как это, ну, электроника уже везде показывает. Показать какие-то фильмы, тоже Петрова, Васечкина, показать, как дети сегодняшние смотрят эти фильмы. И пусть они скажут, может им не понравится, а может им понравится. Понимаете? То есть я считаю, что есть «Выше радуги», давайте покажем, Юнгер Хилькевича «Царство небесное», понимаете? Давайте покажем этот фильм, посмотрим, как дети реагируют на этот фильм. Понимаете, что? Вот я считаю, что ретроспектива старых фильмов для детей и дать им даже оценочки, чтобы они поставили, или взять с ними интервью, такое блиц-интервью после фильма, пообщаться с ними, как я это делаю после Ивана. Когда показываю Ивана, я сажусь в зал и общаюсь со зрителем. Не потому что хочу потешить свое себелюбие, понимаете, а по-другому. Я хочу узнать, правильно или неправильно поступить, что им интересно сейчас, как это пойдет, понимаете, потому что вот это самое главное. Квентин Тарантино казав, я не ходив до кіношколи, я ходив в кіно. Дійсно, саме виховну та освітню функцію зрощення майбутнього покоління виконує кіно. Отож, яким має бути справжнє українське дитяче кіно? Оно должно бути искренним. Искренним и добрым. Детское кино должно быть добрым. Это самое главное. Честным, и оно должно быть добрым. Интересным, в первую очередь. Может быть, чтобы в нем играли тоже дети. Ну, сказочным, интересным. То, что нужно сегодня детям. Добрым, светлым. И, ну, как педагог я могла бы сказать, что оно должно учить детей правильным поступкам, хорошо вести себя в жизни и так далее. Но это очень скучный ответ, правда? Поэтому я считаю, что дети должны погружаться вот в ту сказку, в которой бы они хотели жить. Детское кино должно быть детским для всех. Но главное, я считаю, для семейного просмотра, чтобы оно было интересно и взрослым, и детям. Голова правління Одеської кіностудії. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас. Нагадайте, будь ласка, як народжувався фестиваль Next? Одеська кіностудія – це те місце, де осуществляються мечти. Какие-то люди 100 лет тому назад мечтали снимать кіно. Ну и в частности, допустим, та же самая «Вера Холодная» и многие-многие метры. И у них получилось, потому за плечами у Одесской киностудии более 900 прекраснейших картин, которые мы все любим и знаем. Тем более вчера был день народження. Да, тем более вчера был, да, 97-летие. Но 97-летие киностудии мы приурочили к светлому празднику, фестивалю детского кино. Потому 26 числа начинается второй международный детский кинофестиваль. Это очень знаково. Киностудия хоть и имеет такой солидный возраст, 97 лет, но думает сейчас уже о будущем кино, о детских фильмах. Это самые честные, самые искренние и на самом деле самые благодарные фильмы. Почему? Дети, ну вот в
вспомнить свое детство. Самые яркие, самые звонкие впечатления у каждого человека – это все-таки детские впечатления. Нашим детям сейчас не хватает именно таких ярких, звонких, добрых впечатлений. Саме це і стало причиною народження кінофестивалю. Абсолютно правильно. Тому що ніхто не займався дитячим кіно як фестивалем. Будь-яка країна має кінофестиваль, Одеса має міжнародний кінофестиваль, але дорослий. Да. Все ж таки, як не було у вас страху, що якось не буде так сприйнято глядачем саме дитяче кіно? Тот, кто боится, тот ничего не делает. Да. Мы люди действия, потому мы беремся за хорошее, доброе начинание и делаем его. Потому никаких опасений не было. Мы отобрали замечательные фильмы со всего мира, и в этот раз будут тоже великолепные фильмы и из Германии, и из Польши, и из Болгарии. То есть география тех фильмов, которые невозможно посмотреть нигде, которые имеют фестивальную историю. Ну вот, допустим, там фильм «About Girl» режиссера Марка Манхельма. Да? Это фильм, который занимал призовые места на кинофестивалях Италии, Швеции, Норвегии, Бельгии, Великобритании, Германии, Южной Кореи, Испании, Франции. А теперь этот фильм, возможно, будет посмотреть на нашем кинофестивале. Разве это не чудо? Так, це дійсно диво. І скажіть, що вам запам'яталося найбільше з першого фестивалю? В чому була унікальність заходу для вас? От якщо згадувати, чим все закінчилося? Все завершилось тем, что тот праздник, который мы сделали зимой, приходили люди и говорили, что давайте украсим великолепное событие, давайте украсим фестиваль еще, допустим, ретроспективой фильмов Одесской киностудии. Потому что киностудия за 97 лет сняла огромное количество прекрасных детских фильмов. Мы были удивлены, неужели вы действительно хотите видеть это? Да, да, и мы добавили. Добавили. Тобто цього фестивалю буде вже окрема програма ретроспектива? Лингвистическая страница, это она присутствовала на первом фестивале, мы продолжаем. Мультипликационный сегмент, то есть в этот раз кинофестиваль будет дополнен и украшен еще и мультипликационным сегментом. Также будет работать экскульная программа. То, о чем мы говорили на первом фестивале, и то, что отличает этот фестиваль от многих других, возможностью окунуться в закулисье кино. Тепер трошечки детальніше. Ви сказали, що буде окрема мультиплікаційна програма. І буде показаний теж унікальний мультфільм. Да. Розкажіть, будь ласка, про це. Може бути, ізюмінкою цього фестивалю будет, ну, вы знаете, у нас председатель жюри, бессменный председатель жюри сейчас, это Виктор Андриенко. Это очень плодотворный человек, который работает над первым полнометражным мультфильмом Никиты Кожемяка. И данный фильм находится сейчас work in progress, то есть он находится в стадии съемок. Он был представлен на Каннском фестивале первый раз. Второй показ данного мультфильма будет у нас на фестивале. И это замечательно, этим можно гордиться. Уже наш фестиваль для маленьких зрителей находит первые нотки соприкосновения и перекликания с такими серьезными фестивалями, как Каннский. Скажіть, що ще буде в мультиплікаційній програмі?
будет представлен. Мультипликация сейчас очень быстро развивается. На территории киностудии будет развернут купол. Купол, где маленькие зрители смогут не просто посмотреть мультфильм, а мультфильм на 360 градусов. Одесская киностудия – это место, где работают люди с техническим, так скажем, образованием и способны удивлять техническими новинками. Вот мы надеемся, что это тоже будет некой небольшой изюминкой 360 градусов. На 360 градусов увидеть мультфильм, это тоже не везде увидишь. Як обирали конкурсну програму фільмову? Именно по принципу, вот я уже назвал один фильм, я могу назвать еще, допустим, там болгарский фильм, еще один немецкий фильм «Четыре короля». По принципу в конкурсную программу входят фильмы, которые уже оценены во всем мире и имеют конкурс, фестивальную жизнь. По именитости, по количеству занятых призовых мест на других фестивалях. Вот это, вот, я полагаю, был основной критерий отбора. Можна трішечки ще про ці фільми, які чекають на фестиваль? Да, буде представлен фільм «11А», це производство Болгарії, режисер Михайло Камітова. Буде представлен німецький фільм «Чотири короля» Терези фон Ельц. Тоже этот фильм, как я уже сказал, он занимал призовые места в Риме, Италии, в Стокгольме, в Швейцарии, в Майами, Соединенных Штатов, город Абань, Франция. То есть это те фильмы, которые значимость этих фильмов в детском кинематографе уже нет необходимости доказывать. Мы показываем самое лучшее со всего мира. Ну, география, начиная от Австралии и кончая нашими отечественными фильмами, которыми мы очень гордимся, что именно здесь, на Одесской киностудии, при технической поддержке, тоже снимается кино для детей. Ось расскажите детальніше про українські фільми. Скільки їх представлено, і, зокрема, одеського виробництва? К сожалению, Одесская киностудия сейчас находится в производстве фильм, но не детский. Это фильм «Червоный» по роману Андрея Кокотюхи. То есть это фильм про повстанческую армию и так далее. То есть, к сожалению, сейчас фильмов именно производства Одесской киностудии нет, но мы готовимся, мы подаемся на питчинг именно с детской программой. Следующий питчинг Госкино Украины у нас будет достаточно плотно представлена именно детская кинематография. А из украинских виробників кто в конкурсной программе будет представлен? В прошлый раз мы гордились, на самом деле действительно большая проблема, потому что очень мало производится фильмов отечественного производства, и сделать очень большую программу отечественного производства очень сложно. В прошлый раз мы показали практически все новинки, которые проходили, ну, это 2014-2015 год. Это был представлен фильм «Трубач», который, кстати, и победил. Наверное, собственно, он победил именно потому, что для жюри, в частности детского, была возможность пообщаться с основными главными актерами. Вот. И потому они прониклись этим музыкальностью, этим светом. Вот. А также были показаны фильм, допустим, там «Эликсир добра», который произвели наши партнеры, наши друзья. Это Кэрот-студия, которая базируется именно в Одессе, это на Одесской киностудии. Но, к сожалению, Одесская киностудия до этого времени работала как техническая площадка по обеспечению их кинопроизводства. Теперь мы вместе с ними входим в следующий этап, в этап копродакшена.
Скажіть, все ж таки, хто у нас журі, хто судді на цьому фестивалі? Журі, так як у нас міжнародний кінофестиваль, звісно, представлені різні країни. Болгарію у нас представляє Василь Барков. Агнешка Мазур представляет Польшу, Виктор Андриенко, тут вообще говорить ничего не нужно, я думаю, что это единственный человек, который сейчас, ну, больше, чем Виктор в детском кино, вряд ли кто-то еще сделал на сегодняшний момент. В жюри будет участвовать наша гордость, киноакадемик, это Вилен Новак. И Францию будет представлять Донат Этьен. А дитяче журі? Бо це була така своєрідна фішка того фестивалю, що діти оцінювали. Як цього року? Естественно. Дети будут, дети у нас главное жюри, потому что именно дети выбирают фильм сердцем. Это самые эмоциональные, самые открытые, самые правдивые зрители. Нет полутонов, нравится или не нравится, все остальное очень просто. Если в прошлый раз, вы помните, жюри отбиралось на основе интернет-конкурса, дети рисовали рисунки, вот, то это был пробный шар. В этот раз мы подошли более внимательно к этому делу, потому что на первом фестивале оказалось, что достаточно большое. К нам приехали дети из Полтавы, из Кривого Рога, из Киева и так далее. То есть из всех точек нашей большой родины. И когда на мастер-классах мы узнали, что в других городах, в том числе и в Одессе, существует огромное количество киношкол, которые делают кино и учат делать кино детей. А значит, появилась необходимость, даже не возможность, а просто необходимость дать возможность этим детям, которые занимаются, они уже определились, что они свою жизнь посвятят как кино, так и телевидению, кстати, дать возможность им выступить в качестве жюри. Так что был проведен конкурс короткометражек аматорских фильмов, которые были рассмотрены таким серьезным взрослым жюри. И победители этого конкурса, представители этих киношкол, стали членами жюри. У нас предполагается на открытии то жюри, которое у нас работало на первом фестивале, будет торжественно передавать пальму судейства вновь избранному жюри. Дякую. Скажіть, все ж таки, дитяче журі, за якими критеріями воно зазвичай буде, ну, я розумію, що дорослі будуть робити, але діти, вони ж по-іншому оцінюють. Вони вам казали, на що вони будуть звертати увагу? Чи ви їм самі говорили, на що треба звертати увагу? Вот никакой, вот з дітьми корупції не проходить. Так. Якщо взрослі оцінюють фільм по драматургії, по там по картинке и так далее, то есть это исключительно профессиональный взгляд на фильм, то дети, они смотрят. Недаром у нас взрослая жюри на первом кинофестивале выбрала фильм производства Дании, по-моему, «Семейство Крисмас». А дети выбрали «Трубач». «Трубач», потому что это музыкальный фильм, совершенно яркий, совершенно красочный. И да, я присутствовал на этих дебатах, которые были устроены при отборе лучшего фильма. Разным детям нравилось разное. Были детки, которые говорили, что должен обязательно победить фильм
с участием Верстюка, то есть, потому что они имели возможность пообщаться с этим самым сильным человеком планеты. Ну, Иван Сыла, в общем-то, он фильм для подростков, но вот при обсуждении мнения делились. И единственное, как мы смогли решить этот вопрос, просто было предложено, уважаемое жюри, просто проголосуйте. И обыкновенным количеством голосов был избран лучший фильм. Это сложно, всегда оценивать очень сложно, учитывать все мнения и все приоритеты, конечно, всегда сложно. Так будет и на цей раз, так? Конечно. Скажіть, окрім міжнародних та національних програм, спеціальних показів, на всіх конкурсах, на всіх фестивалях заплановані майстер-класи. Кінофестиваль без цього не буває. Які майстер-класи будуть цього разу? У нас уже отработана система проведения мастер-классов. Это будут мастер-классы по речевому озвучанию, мастер-классы по мультипликации, то, что добавлено новое, актерского мастерства, сценическому бою. Ну, то есть достаточно емкая программа. Кто может быть присутним на этих мастер-классах? Чи багато місць? Мест много. В этот раз, сейчас лето, и если кинофестиваль, который мы проводили зимой, он был локализован в арт-центре Веры Холодной, в кинозале, ну и еще был задействован там малый кинозал, проекционная и аудитория Одесской киностудии. То в этот раз мы построили специально под фестиваль «Зеленую зону», открытую театральную площадку, на которой будут представлены нон-стоп, это будет некий такой киногород, будет проходить нон-стоп концертная программа, когда в том числе и профессиональные, и детские коллективы будут нон-стоп показывать свое мастерство, свое искусство. Но это не просто детский праздник, чем он будет отличаться? Тем, что этот процесс весь будет сниматься. И таким образом, после завершения фестиваля, у нас будет не просто репортаж о фестивале, а некий фильм. Фильм о фестивале. Кто снимает? Дети? Нет. Вот эту функцию у нас будет задействовано 6 профессиональных операторов, которые будут производить репортажную съемку, в том числе. И посмотрим тогда, когда на монтажный стол ляжет материал, серіал відснятий, то посмотримо. Можливо, і діти будуть приймати участь у цьому? Чи ні? Може бути. Це було цікаво. До речі, мені принесли маленьку записочку від нашого телеглядача. Він запитує, переходжу на російську, в Совєтському Союзі були дитячі кінотеатри, «Малятка» і так далі. Планується ли у нас в країні чи місті відновлення дитячих кінотеатрів? Таке цікаве питання. Чи є вам що відповісти на нього? Ідея хороша, замечательна. Уже мені подобається. Будемо робити. Ну, ви ж знаєте, що... Дякуємо нашому телеглядачу за ідею. На кіностудії ми дуже подвіжні в цьому відносині. І якщо в цьому є потреба, а я розумію, що дійсно це цікаво, значить, треба робити. Так. Скоро з'явиться в нас ще й дитячий кінотеатр. Будемо присутні на відкритті. До речі, про кінотеатри. Ви розширили географію показів цього разу, так? Так. Розкажіть про те, де, коли можна побачити фільми.
Да, у нас появляется все больше и больше партнеров. Данное мероприятие объединяет достаточно большое количество взрослых людей, начиная от Одесского городского совета и областная державная администрация. То есть все подключились. Нам гораздо проще, потому что первый фестиваль, когда прошел, и все посмотрели, что да, действительно, это получается очень хорошее событие. Хорошее событие не только на уровне города, не только на уровне области, да, но на уровне нашей страны, так как география и фильмов представлена, она международная, а география зрителей, ну вот, к сожалению, у нас пока зрители собираются только со всех уголков нашей Украины. Потому мы все дополняем и дополняем и дополняем теми людьми, которые вкладывают свою энергию, свой труд, да и, собственно, средства. Потому что и серьезные компании, такие как Baker McKenzie, как благотворительные фонды и так далее. И, таким образом, Одесская киностудия имеет возможность нести все большую и большую социальную нагрузку. Потому что на эти мастер-классы, да, они платные, вот, но достаточно большое количество детей будут привезены абсолютно бесплатно, именно как социальные проекты. Это будут привезены дети из детских домов, это дети вынужденных переселенцев, это дети воинов АТО и так далее. То есть достаточно большое количество деток будут иметь возможность абсолютно бесплатно посетить не только мастер-классы, посмотреть фильмы. Де це можна буде зробити? В яких кінотеатрах Одеси буде проходити покази? Крім трьох кінотеатрах Одеської кіностудії і в кінотеатрах «Планети кіно» – це IMAX. Тобто буде і 3D, і все що потрібно. Все буде. Так, нагадайте, будь ласка, чи потрібні вам волонтери, як вони були вам потрібні взимку? Чи хтось може вам зараз потрібен, щоб до вас приєдналися? Ви не представляєте, організаційні моменти фестивальні требують огромного кількості людей. Ми будемо іскренні раді, якщо... У нас есть немного волонтеров, да, но вот сейчас я обращаюсь, все, кто хочет вложить частичку своего сердца, своей души, помочь в проведении фестиваля, мы всем искренне рады. Тобто звертайтесь, в Фейсбуку є сторіночка, сайт є Одеської кіностудії, тож звертайтесь, будь ласка, ваші руки та енергія потрібні. Я вам дякую, що ви до нас завітали, запрошуйте всіх на фестиваль, нагадуйте, у котрій годині, куди приходити, і будемо приходити. 26 числа з 10 часов утра будуть начаті покази, во всіх кінотеатрах будуть начаті покази конкурсних программ, это будут начаты показы фильмов. С 12 часов дня начнется нон-стоп марафон талантов, и он будет проходить до 4 часов дня. В 4 часа дня будет проходить торжественное открытие кинофестиваля, будет все, будет красная дорожка, будут лимузины, будет торжественный заход жюри, будет достаточно интересная программа в арт-центре «Веры Холодной». Она начнется в 4 часа дня. И 27 числа будет показ фильмов, и будут проходить мастер-классы. Все это будет проходить параллельно. И 28 числа будет торжественное закрытие. Мы планируем достаточно большой флешмоб из большого количества людей. Это будет профессиональная программа. Ну вот этих три дня я... Не просто надеюсь, я уверен, это будет большое красочное и яркое событие. Дякую, що завітали до нас. Я нагадаю, у нас в студії був Андрій Звєрєв, голова правління Одеської кіностудії. І всіх запрошуємо на міжнародний Одеський кінофестиваль «Next». А ми переходимо до наступної теми.
Одеса – то могутня морська імперія, що виховала не одне покоління людей, які своє життя пов'язують з морем. З однією з таких сімей вдалося познайомитись і нам. Валерій Габер – строморяк у четвертому поколінні. Навіть перші свої кроки в житті зробив спочатку на кораблі, а потім уже на землі. Адже уже з 6 місяців почав плавати разом з мамою. Я спочатку пішов по палубі, а потім по землі. Мать пішла 6 місяців в рейс, і так вийшло, що штормило в російському. Я зробив перші шаги на палубі, а потім попав на тверду землю. Так що це було раніше зроблено. Море для пана Валерія – це невід'ємна частина його життя. У невеликій кімнаті квартири сім'ї Габерстро знаходиться чимало легендарних човнів, створених руками господаря дому. Це точні копії суден, на яких плавали навіть його предки. Морський буксир «Нептун» – це я зробив по пам'яті, я на ньому працював. Прекрасний капітан Базин був у нас. Ми обслужили сюди Чорноморське флота. Більший, серйозний океанський буксир. Це теплоход «Кім». Это вообще один из первых советских теплоходов дизельных. На нем был мой дед капитаном. Интересная история этого теплохода. Был теплоход «Комсомол», это однотипные 2 судна, они как родные братья. Там был капитан Мезенцев, которые захватили испанцы Буревны, держали в тюрьме и так далее. Там была целая проблема. Но что самое интересное, охотились именно вот за этим теплоходом фашисты. Тот шел с руду, а этот вез золотой запас Испании. Просто этот пошел по берега Алжира, а тот, что по Средиземному морю. И испанские фашисты, так как они были очень похожи, по ошибке захватили тот. Мой дед, будучи немцем, в 1939 году привел это судно в Одесский порт, раскрузился, получил за это орден Ленина. Вот на этом теплоход. Поэтому этот теплоход у меня дома как реликвия своего рода. Это барк-товарищ трехмачтовый. Учебное судно «Херсонская мореходка». Научились на нем курсанты Одесской высшей мореходки. Этот парусник неоднократно получал призы в международных регатах парусного спорта. На нем проходили практику очень много моих друзей, которые мы дружим с детства и по сей день. Это капитаны дальнего плавания давно. То есть это легенда черноморского пароходства и легенда нашего морского обучения в Одессе. Остання ж робота пана Валерія ще в процесі творення. Це лінійний корабль «12 апостолів», самий крупний корабль времен Кримської війни. В ньому буде 120 пушек. Це найкращий корабль Чорноморського флоту времен Кримської війни. Я б багато б віддав, щоб зараз опять уйти в рейс. Це болезненно всю життя, тягне. Якщо хтось мені зробив подарунок пройти там хоча б просто Одесу до Батумі, то це було б великий подарунок. Уже тянет. Просто когда полжизни отдал этому всему и практически вырос на повністю себе, без этого сложно. Не тільки через це болить серце пана Валерія, а ще й від того, що 33 роки тому, через помилку лікарів, як стверджують батьки, їхній син став інвалідом. Моєму сину в 3 місяці зробили укол. Значить, укол, який визвав у нього алергію. В то время, коли у нього вже була алергія. Пробу никто не делал. Это было на Садовой. Тогда была эта клиника Резника. Я встречалась с этим Резником. Спорила, ругалась постоянно. И так, как я сказала, так и получилось. Значит, после того, что у него были судороги с остановкой сердца на столе. Я его выхаживала. Самое смешное. И самое интересное, что он нигде не состоит на учете, даже в военкомате. У него нету белого билета. Его списали еще в детстве врачи. И когда я, ему было уже 10 лет, встретила медсестру нашу в городе, она удивилась, что это Эдик. Она мне сказала тогда, мы его списали. Он у нас уже, мы просто на него не обращали внимания. Потому что они считали, что он не выживет. Я к врачам не обращалась, вот все эти годы я вообще не обращаюсь к врачам. Я его лечу сама. Сама то, что я чувствую. Так, как я понимаю это. И слава Богу, ему будет 33 года 28 числа. Саме у цей день народження сина, 18 років тому батьки створили благодійний фонд «Молодий інвалід». З метою надання допомоги хлопцям і дівчатам, які змушені миритись з особливостями здоров'я. Так получилось, что у нас в семье ребенок стал инвалидом.
И в 16 лет мы столкнулись с проблемой с женой, что практически никто не занимается инвалидной молодежью. Это детьми занимаются, ветеранами занимаются, а это категория упущена. И мы столкнулись с проблемой, что у нас надо что-то делать. Жена собирала вначале дома этих детей, квартиры не выдерживает. И мы, будучи предпринимателем, директором предприятия, решили создать благотворительный фонд для оказания помощи таким ребятам. Потом начал глубоко изучать эту проблему, как это делается за рубежом, в Европе, в Германии, в Америке. Удалось поехать постажироваться в разные страны, в частности Франции, поучиться в Америке, даже в Массачусетсе получить диплом по этой теме. Мы, вот, например, оказываем помощь, социально адаптировали, подготовили, трудоустроили, поженили. У нас и свадьбы, дети рождаются, знакомятся ребята. И потом отправляем их в нормальную жизнь, набираем шлейф. Сейчас мы как раз набираем новую группу. 18 лет уже этот центр наш. Мы созданы 28 декабря 1997 года. Кстати, интересное совпадение у нас тройной праздник в этот день. В этот день нам подписали документы на благотворительный фонд. В этот день нам подписали первый договор аренды на первое помещение. И в этот день рождения моего сына, ради которого мы этим занимаемся. То есть это очень такое интересное совпадение. Батьки почали активно займатися інтересами свого сина. Влаштовували дискотеки для молоді, відзначали різні свята, зустрічі з видатними письменниками, художниками, тобто геть усе, що роблять звичайні люди. Стали делать то, что интересно нашему сыну. И получается, мы увидели, ему нравится ходить на дискотеки. Всем ребятам нравится. Мы стали делать дискотеки. Я имею в виду для всех. В кафе, с накрыванием стола, с диджеем. Потому что так просто они пойти не могут. У них большой комплекс. И в этом виновны родители. Вот мы когда получили 25 лет назад квартиру в этом доме, я с первого дня как вышла с ним на улицу, я целый день была с ним на улице. Его знает весь наш район. Его любят все дети нашего района. Значит, с теми, кем он рос, которые уже за 30 лет, у них свои семьи. С ним они здороваются за руку. Детей он нянчит всех. Он говорит, что он няня. И у нас во дворе ребята стали совершенно по-другому относиться к инвалидам. Для чего я это делала? Для того, чтобы не... Вот дети не видели, что он больной. Вот когда они игрались, они не видели, что он больной. Они мне только говорили: «Тетя Алла, давай ему сделать операцию на глазки». Они даже не обращали внимания, что он не говорит. Он жестами, мимикой, какими-то словами, какими-то ужимками. И они его понимали. И они с ним росли. Поэтому я считаю, мами, у которых такі діти, треба виходити на вулицю з дітьми. Дуже нелегко довелось Алі Габерсту виховувати сина. Але незважаючи на усі труднощі та тяжкі ситуації, вона закликає інших матерів, кого діти з особливими потребами, любити та пишатися своїми дітьми, адже вони нічим не гірші за інших. Мами, у которых таких дітей, ви повинні гордитися ними. Вони чисті, вони... Ну, как вам сказать, мы у них должны учиться порядочности, гуманности. Я хочу сказать всем мамам, не ждите, что вам кто-то что-то должен. Вам никто ничего не должен. Вы должны сами. Если вы не захотите своему ребенку добра, вот он и будет овощем. Берите с меня пример. Это очень тяжело, но это надо пройти. Едік, так називають парубка батьки, незважаючи на свою недугу, виявився дивовижним парубком. Його мозок бере інформацію як губка, але висловитись він не може. Проте це йому не заважає контактувати з людьми своєю власною мовою, мовою жестів та щирої посмішки. Він дуже акуратний, говорить мама, любить плавати, малювати, веде активний спосіб життя, приймає участь у спортивних естафетах, які влаштовуються в благодійному фонді, та виборює чимало грамот та дипломів разом з медалями. Але найбільший талант та здібності Едіка розкриваються в театрі. Тепер жодна вистава не минає без його участі. До того ж, як виявилось, Едік – справжній джентльмен. На прикладі сім'ї Габерстру розуміє, що навіть маючи групу інвалідності, людина може жити як інші – вчитись, розвиватись, створити власну родину
та бути корисним іншим людям. Адже життя людини з особливими потребами не обмежене. Воно просто розкривається в інших, іноді яскравіших кольорах. А для цього треба небагато. Просто змогти і повірити в себе. Ви подивилися сюжет про унікальну сім'ю, яка може всім нам показати приклад справжньої любові до власної дитини. Незабаром День захисту дітей. Тож слідкуйте за подіями, дивіться в інтернеті, дивіться телеканали, тому що для дітей цього року заплановано багато чого цікавого. І бережіть своїх дітей, давайте їм стільки любові, скільки давала наша сім'я Габерстру, як мінімум. Тож, я з вами прощаюсь, до наступних зустрічей і хай вам щастить!